Я представился, сказав, що я старого взвода, старший інспектор Демиденко. І прошу мені пред'явити посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію. Тепер... Пан водій, пред'явіть. Дайте мені тепер поговорити. Пан водій, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія. Я... Давайте зробимо так. Всі ми адекватні люди повністю. Ми вже виспікаємо вже всіх, щоб ми почали писати. Ні, писати не почали. То що б ти написав? Коротше, визвав я групу, тому що знак, установлений населений пункт, не згідно ГОСТу. Знак на білому фоні населеного пункту. Їм не треба знак знати. Він треба, я прошу, пред'явити у вас посвідчення водія. Їм не треба знати. Це незаконна причина установки. Того й не пред'являється. Визвана група з Мироновки, зараз приїде група, я показую документи, вопросів немає. Ні, група визвана, я... хлопці, тільки що дзвонив на 102, група їде сюди. Так, да, да. Я покажу, при групі по-любому я показую. Група прийде, я складу протокол. Чого зупинили? Тому що не передаю документи всі. Група приїжджає, я показую, хлопці, вопросів нет. Так, при чому тут? Я вас прошу, щоб... Погодите, ви мені пише бояться, ось чогось на чоловіка. Ви мені геть вообще, чесно, вот такого ровного, я вам скажу. Тільки засвідчує, що він не пред'являє. Я пред'явлю, інспектор, я ж сказав, я пред'явлю. Ну, хорошо, друге зупинимо. Друге. Зупинимо, друге. Ні, так що підозрюємо. Зараз напишемо протокол за те, що за відмову пред'явлення документів. Я покажу вам документи, інспектор, при групі. Чого при групі? Тому що в нас з вами конфліктна ситуація. Яка конфлікт? Отака. Що ви перевищили і не визнаєте це? Ви я з вами не конфліктую. Ви докази, я показав вам докази. Показав, ви побачили, ваша машина, ваші номера, швидкість руху, час руху. Я ж вам кажу. Все. Тут, в чому конфліктна ситуація, скажіть? Тут протокол не проходить, тому що порушили... тут знак, ні, тут знак установлений з порушенням ГОСТу. Це знак до ДЕУ, питання всі, до дорожньої служби. Ви пишете рапорта на ДЕУ. Та ви що? Да. Чого? Того. Ви напишете рапорт на ДЕУ. Я вже не служу цій структурі. Документи пред'явіть, будь ласка. Інспектор, я вам сказав, приїде група, я показую документи. Поки вона приїде, ми пройдемо. Слухай, ну що, група виїхала? Добро, давай. Поки група приїде, ми складемо протокол уже. Ні. Пошов. Ще раз, я вас питав. Скажи мені, будь ласка, в чому конфліктна ситуація у нас? Ви мені тикаєте той прибор, блін, я не можу роздивитися ті докази. Ви мені перед очима його ставите. І хочете... Я показав отут. І хочете сказати, що це... Я показав отут. Я вас попросив, віддаліть фотографію. Ви навіть не віддалили фотографію. Ви сказали, покажіть, я показав, кажете, я не бачу, я показав вам ближче. Ви знову сказали, я не бачу. То як ми... Я бачу, ви не бачите. Коротше, може... інспектор, ждемо групу, дай все. У вас є довідка медична? Чи... Конечно, є. Може, у вас затягне погано? Не конечно, є. Все є. Хорошо. Де тут населений пункт, бля, покажем. Дощик накрапує, а вони працюють на візір. Нормально. Короче, наверно, я состряпаю быстро заявочку. Да? Тільки так, бля. Так, заявочка є. Ручечка, ручечка є. Ні, балакати ніхто не буде. Ждем групу, я вже визвав. Ні, ні хрена. Ні. Балакати ніхто не буде. Просто займайтесь тут хуйньою, блядь.